На передовій за минулу добу зафіксовано 5 ворожих атак. Зранку було гаряче у районі Водяного. Російські окупанти гатили із гранатометів та стрілецької зброї. Загалом, кажуть бійці, ситуація контрольована і контролюють її не тільки наші чоловіки, а й жінки. І про них наша наступна історія. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день таки розцвітає весна на землі. Піснею Софія сьогодні вітає своїх маму та сестер, заради яких і пішла на передову. Третій рік поспіль дівчина зустрічає весну на передовій. Зізнається, в окопах та бліндажах хлопці завжди намагаються допомогти. Хоча їй до душі більше гендерна рівність. Дрова рубаю, окоп копаю. То все на рівні з хлопцями? Ну, стараюсь, так. Да. 8 березня Софія не святкує, та будь-яка увага з боку чоловіків, зізнається, мимоволі піднімає настрій. Було дуже приємно вчора. Наш камбріг поздравляв всіх дівчат зі святом. Дівчат на передовій зустрінеш не часто, тож і не дивно, що кожен боєць намагається якось їм допомогти. І тут неважливо, чи то 8 березня, чи будь-який інший день. На передовій я тримаю. Для мене це звичайний день, звичайний військовий обов'язок. Так, нам хлопці дають вихідний день, але... Але це війна, і втрачати пильність тут не можна ні на хвилину. Тим паче, що останнім часом окупанти активізувались. За перший тиждень березня окупанти 43 рази порушили режим тиші. Зокрема, гатили з гранатометів та мінометів. Також активізувалися ворожі снайпери. За даними нашої розвідки, на Донбас заїхали саме кадрові російські стрілки. Працюють, во-первых, працюють по нашим больничкам. Дуже часто, ну, перевіряють, как бы, смотримо, не смотримо, ну, стараємося сильно не вилазити, ну, как бы, де проходиш, оно слышно, где-то ти промелькнув, де є такі моменти, що трошки заметно, то промелькнув, потім постріл пішов, послышав, значить, працює снайпер. Черговий доказ того, що по той бік лінії розмежування працюють саме російські найманці, наші військові знайшли днями просто у полі. Військовослужбовцями бригади було захоплено безпілотник, який впав і... За ознаками він впав через несправність батареї, тому що коли ми вилучили батарею, вона була вздута. А ще на цій ж батареї було саме російське маркування. Пілотник ЗАЛ 421 – це військовий легкий безпілотник, який розроблявся та використовується виключно Збройними силами РФ. Що ж намагались російські найманці зафіксувати за допомогою цієї пташки, наразі з'ясовує Служба безпеки. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.